Рекомендую вам один з кращих хешбеків, який взагалі існує в інтернеті. На ньому можна як економити на покупках, так само заробити гроші і рекламувати свій товар. Економити на покупках тут досить зручно, оскільки даний хешбек платить до 90% за вашу покупку. Так само тут можна заробляти. Я вам не буду розказувати подробиці. Переходьте по посилці під відео в описі, реєструйтеся. І через деякий час я викладу подробне відео, як я почав заробляти на даному сервісі. Без великих зусиль мені вдалося за всього одну годину заробити $1.22. Вагоны бандитов пришлось отбивать, зато теперь на Авроре станет попросторней. Но сначала нужно его туда отогнать. Thank you.